9 в Україні. Підсумовуємо головні події цього ранку. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Один український військовий зазнав поранень на Донбасі. Це сталося поблизу Кримського під час мінометного обстрілу бойовиків. За минулу добу російські окупанти 20 разів атакували позиції об'єднаних сил. Під вогнем опинилися Гнутове, Водяне, Широкине і Піски. Армійці вели активну оборону. За даними розвідки, 5 бойовиків знешкоджено. Найбільша небезпека зараз для українських оборонців – це ворожі снайпери. За даними розвідки, неподалік Донецька працює ціла іноземна група. Як їм протидіють армійці? Дивіться далі. А це чого прилетіло? Ось це з іншої сторони, зараз прилетів ВОВ. Так час від часу перевіряють пильність українських бійців. Ворожих снайперів утихомирюють кулеметним вогнем. Звична для наших воїнів робота. Збито снайпера завчора. Я виліз працювати вогнем на подавлення снайпера. І от він вчора настріляв сюди. Так звані лежаки снайперів, як правило, розташовані під Ясинувацькою дорожньою розв'язкою. За звуком пострілів наші бійці визначають, куди бити у відповідь. Заводять заблуждення, починають вести вогонь зі своїх позицій, і під цим же кулеметним вогнем у них проходять ДРГ вперед. Так вони на минулій неділі 2 рази намагалися пройти сюди. На фронті є такий термін «гусянка». Це коли через типові донецькі балки, тобто місцеві степові хребти, чутно пересування гусеничної важкої бронетехніки. Наші військові фіксують нарощування бронегруп на лінії Донецьк-Ясинувата. Але поки що ворог веде провокаційний вогонь переважно з великої стрілецької зброї та гранатометів. Армійці негайно відповідають. Коли вже доходить конкретне діло до гранатометів, вони вже все, тоді вони розуміють, що вже все, стріляти не треба, ай-яй. Пересуватися на передових позиціях під окупованою Ясинуватою вкрай небезпечно. Під ногами часто не розірвані міни, а ще ділянки прострілу ворожих снайперів. Давай, першу тройку замикаємо. Тут біжимо. Ти розворачуєшся і біжимо. Вперед, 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 вперед. Іванна Ілліна, Геннадій Вівденко, Даніель Косаковський та Анатолій Воробей. Новини телеканал «Інтер» з Донецької області. Контрольно-пропускний пункт «Майорське» на Донеччині відновив роботу в штатному режимі. Про це повідомили у штабі об'єднаних сил. Нагадаю, в суботу бойовики не пропускали людей з боку окупованої Горлівки. Пояснили, що буцімто вирішили провести ремонтні роботи. За період воєнних дій на Донбасі загинули 60 медпрацівників. Тисячі досі на передовій рятують життя українських військових і допомагають місцевим. Наші журналісти поспілкувалися з одним із таких героїв – військовим лікарем Всеволодом Стеблюком. До Михайлівського Золотоверхого монастиря Всеволод Стеблюк прийшов помолитися за своїх колег-медиків, які полягли, захищаючи батьківщину. Мій біль – це Влад Ковальов, лікар з батальйону «Херсон», з яким ми за 5 днів перебування в Іловайському депо ми стали близькими, рідними людьми і будували багато планів на майбутнє життя. І на виході з Іловайського Влад загинув, виконуючи свій професійний обов'язок. Там, в Іловайському котлі, Всеволод і сам не раз бував за крок до смерті. Влітку 2014-го він очолював медичну службу батальйону «Миротворець». Лікаря знали за позивним «Айболіт». У залізничному депо під цілодобовими обстрілами Стеблюк разом з колегами надавав допомогу пораненим. Під потягом, під тепловозом робили операцію Ігорю Катку, якого були осколками града потрощені кісті, оперували пару годин в цих умовах при ліхтариках, врятувалися. Ігор, може, навіть інвалідності немає він. Медик не рахує, скількох людей врятував. Тільки з Іловайського котла він вивіз близько 100 українських бійців. Сам домовився про це з бойовиками, а потім 2 доби збирав і вивозив поранених своєю машиною. Утім, своїми подвигами лікар хизуватися не любить. З часом ти згадуєш не те, що ти зробив, а залишається в пам'яті те, що ти не зміг зробити, коли ти не допоміг, ти не встиг, не надав допомоги.
Він повернувся з АТО у вересні 2014-го, проте на цьому війна для Айболіта не закінчилася. Сьогодні Стеблюк готує до фронту військових медиків, досліджує наслідки контузії та опікується реабілітацією ветеранів АТО. Каже, для медиків війна триватиме доти, доки кожен воїн, який там побував, потребуватиме допомоги та підтримки. На війні не буває поранених тіл без поранених душ. І важливо це розуміти. Юлія Касян, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». У Харкові напередодні увечері водій мікроавтобуса збив 7-річну дитину. Від травм дівчинка загинула. Наразі поліція встановлює всі обставини ДТП, вирішується питання про відкриття кримінального провадження. І ще одна людина загинула та двоє травмовані внаслідок ДТП у Харківській області. Аварія сталася біля села Безлюдівка. Водій вантажівки збив групу велосипедистів. Померла жінка, двох 16-річних хлопців доправили до лікарні з ранами та забоями. Працівники поліції встановлюють усі обставини пригоди. У смітті потопає Дністер. Разом з ним і одне з чудес України – Дністровський каньйон. Береги річки всипані горами відходів. Звідки вони і чим це загрожує, розкажуть наші кореспонденти. Унікальні ліси, цілющі джерела, круті скелясті береги і неповторна природа. Дністровський каньйон вражає своєю красою. Утім, варто спуститися до річки, як перед очима постає зовсім інша картина – купи пластикових і скляних пляшок. Дане сміття, яке ви бачите, це все, що нам принесла вода. Бо береги Дністра, коротше, наповнюються водою, потім мілководдя, і цей пластик залишається. Ці мальовничі місця давно облюбували туристи, кажуть працівники заповідника. Але після відпочинку люди зазвичай усе сміття скидають просто в річку, з надією, що вода віднесе його якнайдалі. Зупинити це співробітники запевняють не в змозі. Ми контролюємо 250 кілометрів Дністра і на сьогоднішній день не маємо ні одного човна, ні одного катера. Я неодноразово задавав питання нашому керівництву. Скажіть, будь ласка, чим я мав би контролювати оцю територію? Тазіком, ваненкою? Що стосується збору сміття, це взагалі катастрофа. Аби позбутися хоча б частини сміття, працівники парку влаштували акцію «За чисті береги». До участі запросили всіх місцевих. Гори непотребу селяни зібрали лише на кількох кілометрах прибережної зони. Тільки пластику тут щонайменше 1,5 тонни. Ми працюємо 7 години. Дивіться, скільки ми вже мусору наносили, позбирали, ну, може, десь до 2 кілометри. Ми не думали, що так. Скільки то всього сі назбирає. Почти половину пробрали і так дуже засмічено. Кілька років тому жителі села Берем'яни влаштували на узбережжі ось такі пункти збору сміття. Зараз цих точок уже 10. Прибирання ми в нас постійно. Прибиранням постійно проводимо то, що, ну, по-перше, багато відпочиваючих. Ми вже, коротше, трошки так налагодили, щоб такі місця, де скупчення відпочиваючих, беремо, ставимо такі баули, легше прибирати. Таке генеральне прибирання у Дністровському гирлі – поодинокий випадок. Берем'яни – на сьогодні єдине село, жителі якого погодилися опікуватися прибережною смугою. В інших селах сміття на берегах лише нагромаджується. Екологи вже б'ють на сполох, попереджаючи, якщо нічого не робити, 7-е чудо України скоро може перетворитися на звичайний сміттєвий полігон. Ліна Спасенко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер». На заході Японії стався землетрус магнітудою 6,1. Загинуло щонайменше 3 осіб. Зокрема, літній чоловік та дівчинка, яка йшла до школи. На них впали бетонні стіни. Десятки людей поранені. Через землетрус зупинено роботу транспорту. Сотні працівників мусили добиратися до роботи пішки. Без електрики залишилося понад 170 тисяч будинків. Повідомляють, що загрози цунамі немає. Підземні поштовхи не вплинули на роботу місцевих атомних станцій. На Галапагоському острові Фернандіна прокинувся вулкан. Вогняна гора заввишки 1,5 кілометра викидає клуби попелу через постійну вулканічну активність. Рослинності на острові небагато, однак гаряча лава загрожує місцевій фауні. У зоні ризику опинилися морські ігуани, пінгвіни, пелікани і морські леви.
У Бельгії 19 велосипедистів покалічилися через невдалий маневр автомобілістки. Сталося це під час велоперегонів. На швидкості 80 кілометрів колона спортсменів рухалася вулицею міста Кольфольтен. Як раптом жінка за кермом машини, в якій було троє малолітніх дітей, вирішила розвернутися перед велосипедистами. Учасники перегонів не встигли вчасно загальмувати і один за одним врізалися в авто. Щоб доправити всіх травмованих до лікарень, знадобилося 9 карет швидкої. У столиці цими вихідними відбувся фестиваль мотоспорту. Захід просто неба зібрав сотні учасників. Як змагалися спортсмени та чим дивували? Анастасія Старовойт розкаже. Свій мотоцикл 20-річний одесит Олексій лагідно називає «малишка». У нього вкладає весь вільний час і зароблені кошти. Хлопець встигає вчитися, працювати і просто обожнює мотоспорт. До цього я катався на скутері, але це було чисто там, якби, хобі. Там, ми збиралися з парнями на площадці. Коли робити нічого, ми там крутились на задньому колесі, на передньому. Тобто, а потім це переросло, що більше таке, якби... Більше, ніж хобі просто. Свої вміння на цьогорічному мотофестивалі демонстрували понад 120 учасників з різних куточків України. Підігріти трасу і показати клас приїхали найвправніші. Давай, виїжджай сюди. 10 років стажу в цьому парні. Денис у мотоспорті – професіонал. Майже 8 років віддав трюковій їзді і представляв Україну на багатьох міжнародних змаганнях. Останній раз в Польщі були, Гольштин. А, в принципі, ну, хотілося... Ну, это серьезные соревнования, то есть там была представлена практически вся Европа, вот, даже были Арабские Эмираты, один райдер, ну, то есть довольно сильные ребята были, планировали заехать в топ-10, чуть-чуть не дотянули. Хлопці кажуть, для розвитку спорту їм бракує коштів і майданчиків для тренування. С каждым годом нас становится все больше и больше, спорт набирает обороты, уже, ну, как бы, мы выросли с того момента, что это было просто какие-то непонятные дебоширы на улице, да, а уже это переросло в спорт. Такий фестиваль проходить удруге. Організатори запевняють, влаштовують його не заради забави і щоразу намагаються підвищити рівень змагань. В этом году мы приготовили станд-баттл, это то, чего не было, да, у нас ранее. Это одно из самых зрелищных видов мотоциклетного спорта и общей дисциплины. І учасники, і організатори переконані, зовсім скоро Україна стане однією з найкращих у мотоспорті. Анастасія Старовойт, Василь Мановщиков, новини, телеканал Інтер. Дог-фризбі-турнір відбувся напередодні в столиці. На конкурс прибули найкращі собаки-спортсмени з усієї України. Чотирилапі змагалися в слухняності та вправності, ловили фризбі та хизувалися складними трюками. Катерина Сривкова усе бачила. Вольт займається фризбі майже все життя. За 3 роки пес виграв понад 15 кубків, а напередодні додав до них іще 2. Катя, господарка Вольта, каже, для неї це особлива радість. Свой первый диск вообще для Вольта я купила, когда ему было 6 месяцев. Это наше самое любимое хобби, самое лучшее занятие. Каждый раз, когда я выхожу с Вольтом на тренировку, я чувствую какое-то особенное такое прилив энергии. Моя собака меня всегда заряжает энергией и просто дарит очень хорошее настроение. Ну, фрисби – это моя любовь. Підбуль Герда свою родину теж ощасливила. Її привезли з Одеси спеціально для участі у турнірі. Жили, не тужили, работали, сім'я, діти. І потім з'явилася собака, яка хоче робити все. Це супер емоції, коли ти бачиш, що ти чого-то достиг, твоя собака росте. Ми зовсім недавно вивчили команду ручки. Я боялась підбуля брати на ручки. Ручки! Вона моя подружка, самая любимая. Собаче фризбі в Україні – молодий спорт. Наразі у нас є лише 15 суддів міжнародного рівня. Та організаторів і учасників це тільки надихає, адже фризбі підходить для всіх. Фризбі в Україні вже около 5-7 років. Розвивається він достатньо медленно, хоча це странно, тому що, в принципі, для цього спорту нічого не потрібно, крім собаки і диска. Навчитися достатньо несложно, головне – терпіння. Це тільки зароджується і... Чому б не устояти у істоків? Наразі українські чемпіонати збирають по кілька десятків спортивних пар. Проте організатори певні, з часом цей вид спорту зможе досягти європейського рівня і за популярністю, і за майстерністю. Катерина Сирокова, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Десятки професійних пілотів і льотчиків-аматорів здійнялися в небо на Львівщині. Там стартував фестиваль повітряних куль. На відкритті побували і наші кореспонденти. Центр Трускавця заполонили величезні повітряні кулі. Спочатку всі конструкції вивантажують з машин, а потім куполи розкладають на площі за спеціальною технологією.
Ми зараз розкладаємо на землю, потім ставимо сюди вентилятор, кульку витягуємо, вентилятором піддуваємо, воно потім надувається, повністю надувається. Ми починаємо її підігрівати, вона стає довершена, ми любимо. Кілька хвилин і кулі наповнюються теплим газом і одразу ж відриваються від землі, щоб злетіти над Карпатами. Це любов. Ми з чоловіком познайомились в небі одружились, і це, ну, це захват, це азарт, це наше хобі, це, по суті, знаєте, така віддушина надзвичайна, яка дарує враження, емоції, позитив, якого вистачає на дуже надовго. Другокласник Андрій приїхав на фестиваль з усією сімейною командою – батьком, дядьком, тіткою та сестрою. Він уперше підніметься в небо. Я помічник. Я допомагаю папі і Валіку надувати шарики або щось приносити. Головний недолік повітряної кулі – нею неможливо керувати. Вона летить туди, куди дме вітер. Тільки по вітру. Ми повністю піддаємося його волі і летимо по направленню вітру. Тільки вверх-вниз управляти і все, і ловити потоки. Тут близько десятка екіпажів. На борт вони можуть взяти до 4 пасажирів. Хоч ціна квитка немала, вільних місць немає. Усе розкупили ще за тиждень до фестивалю. Іванна Ілліна, Галина Якушко та Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Битву 5 армій відтворили у Чехії фани Толкіна. Влаштовують таке вже 18 років поспіль у лісі під Прагою. Для головної баталії знаменитого «Гобіта» з усього світу з'їхалося понад 1000 учасників. Щоб уникнути травмувань, під час бою на списи та стріли начепили пластикові наконечники. Учасники кажуть, результат такої битви буває різний. Кілька разів зло таки брало гору, однак поціновувачів Толкіна це не засмучує, адже добро перемагає частіше. В італійському місті Бусоленто врятували 3 кошенят, які потрапили до труби на будівництві. Їхнє нявчання почули діти, що гралися неподалік, та покликали батьків. А ті вже викликали пожежників. Рятувальна операція тривала майже годину. 2 із малят витягли за допомогою мотузки, ще одного висмоктали пластиковою трубкою. Коли упевнилися, що кошенята не поранені, повернули їх до матері. Поки що це всі новини о 12:00. В цій студії зустрічайте Ольгу Бондарчук. А я прощаюся з вами до завтра. Вдалого вам дня.